торгував дурманом. В Одесі за підозрою в розповсюдженні наркотиків правоохоронці затримали місцевого жителя. 41-річний чоловік збував метадон. Поліція за участі кінологів Одеської митниці, силової підтримки батальйону поліції особливого призначення провели вдома у фігуранта санкціонований обшук. Вилучили речові докази протиправної діяльності. Зловмисника затримали. Йому оголошено підозру у незаконному збуті наркотичних засобів, зазначають у поліції. Співробітники відділу поліції номер 3 Одеського районного управління номер 1 за місцем мешкання підозрюваного провели обшук, в ході якого вилучили кошти, отримані з продажу наркотичної речовини. Наразі 41-річного зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За скоєння йому загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі. Слідчі дії тривають.